В ефірі на каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Кіра Овес. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Без тепла взимку. Чи вирішать питання опалення у Бердянську? До Дня батька у Запоріжжі відзначили кращих татусів. Перша звитяга. Як запорізька орбіта обіграла вінницький Білозгар? Як швидко вивчити японську? Повторюйте за своїм найкращим другом. Негода в Бердянську. Вчора сильна злива затопила місто. На деяких вулицях рівень води сягав 25 сантиметрів. У зоні підтоплення опинився центральний електророзподільний пункт. Через це більше 3000 квартир та будинків залишилися без світла. Електропостачання відновили лише ввечері. Загалом над ліквідацією негоди в місті працювали 6 одиниць техніки та 3 десятки спеціалістів. Через опади скасували святкові заходи, проводити які планували на вулиці. Станом на 22 годину 16 вересня відновлено електропостачання в районах Ліски та Центр. Всі служби міста працюють в штатному режимі, постраждалих немає. Загалом бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій за допомогою спеціального обладнання відкачали більше 2,5 тисяч кубометрів води. Наразі наслідки негоди ліквідовані. 220 абонентів однієї з котелень Бердянська можуть зустріти майбутню зиму без опалення. Так само без тепла залишиться державне підприємство «Бердянський морський торговельний порт» та низка навчальних закладів. Чому виникла така ситуація? Напередодні підготовки до опалювального сезону розбиралися наші кореспонденти. Кілька днів тому на житлових багатоквартирних будинках, розташованих в районі Бердянського морського порту, з'явилися такі оголошення. У зв'язку з втратою права власності на об'єкт нерухомого майна, будівля котельні номер 6, згідно з рішенням господарського суду, а так само внутрішнього наказу по приватному акціонерному товариству «Приазовкурорт», філія товариства «Комбінат комунальних господарств «Курорт» припиняє надання послуги опалення вашого будинку від котельні номер 6. Адміністрація комбінату комунальних господарств «Курорт». Незважаючи на впевненість, що відключення опалення ніхто не допустить, жителі багатоповерхівок переживають, що з теплопостачанням в цьому сезоні все-таки будуть проблеми. Переживаємо. Чесне слово, переживаємо. Як-то десь не то, що прямо там охаємо, ахаємо, не віримо, тут розуверились в чому-то, в кому-то. Ні, неправда, це не так. Але, во всякому випадку, є якесь таке сьоме відчуття, що ми можемо залишитися. Якщо не на всю зиму, то десь так... Ну, поки нічого не робиться. Котельня номер 6 була введена в експлуатацію у 1984 році для обслуговування санаторію «Азов». До початку 90-х до котельні були підключені 9 житлових багатоповерхових будинків, а також кілька адміністративних будівель, підприємств і установ. На початку 2000-х років, після продажу «Азова», компанія «Приазовкурорт» продовжила надавати послуги з теплопостачання, поки не втрутилася прокуратура. Після рішенням суду будівлю котельні передали Фонду держмайна України. 23.06.17 року господарським судом Запорізької області був виданий наказ по цій справі про примусове виконання судового рішення. І 10.11 у нас була виконавча служба, яка це судове рішення виконала. І ми отримали постанову про закінчення виконавчого провадження 27.11.2017 року. Незважаючи на те, що рішення суду було винесено більше року тому, Фонд держмайна поки не прийняв у власність котельню, яка юридично вже не належить приватному акціонерному товариству. Передачі як такової, Фонд держмайна, мабуть, не такий заінтересований в цьому майні, мабуть, він не представляє для неї якоїсь... великої значимості, чи я не знаю. Тому Фонд держмайна не проявив ініціативи з витребування цього майна у ПрАТ «Приазовкурорт». Тому ми зараз ініціюємо цю процедуру. Про такий стан справ проінформовані як місцева влада, так і Запорізька облдержадміністрація. У Бердянську провели нараду з представниками всіх зацікавлених сторін. На нашій зустрічі були определені направлення роботи. Значит, на среду запланировано совещание в областной администрации под руководством Скоблика Виктора Викторовича.
значит, с участием представителей и мэрии Бердянска, и представителей призов курорта, представителей фонда Дрешмайна, регионального отделения фонда Дрешмайна, для того, чтобы понять ситуацию, как нам выйти с этой ситуации в преддверии начала отопительного периода. Это компетенция ККХ «Приазовкурорт», их котельная, их договорные отношения с абонентами. Но мы, как городская власть, и получив письмо от ККХ «Курорта», сразу включились в эту проблему. На сегодняшний день с представителями областной администрации есть понимание, как дальше двигаться по этой ситуации. Мною предложено разработать и утвердить подневной план действий каждой из сторон. Розглядається кілька варіантів вирішення проблеми. Один з них – передача в оренду будівлі котельні, обладнання та магістральної лінії Бердянському підприємству теплових мереж. Дехто з місцевих мешканців вважає, їхні будинки треба відключити від централізованого теплопостачання та перейти на індивідуальне опалення кожної квартири. А вот я и поэтому и говорю, да, будьте любезны, дайте нам возможность, чтобы мы сами могли провести индивидуальное отопление. Все. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. Варення, різносоли та настійки. У Запоріжжі вчетверте відбувся всеукраїнський фестиваль домашньої консервації. Два дні поспіль у самому центрі міста понад 100 учасників із різних куточків країни демонстрували свої кулінарні таланти. Фестиваль – один із переможців конкурсу соціальних ініціатив «Ми – це місто». За традицією, наприкінці заходу частину продукції відправляють до дитячих будинків, інтернатів та бійцям у зону проведення операції Об'єднаних сил. Ще до офіційного початку фестивалю біля лотків на площі Маяковського вишукувались черги. Сотні талановитих господарок із різних куточків України привезли до Запоріжжя найсмачнішу та найкориснішу свою продукцію. Для серця, для мозку і для всього. Головний бухгалтер одного з підприємств Лілія Сергієнко сьогодні демонструє свої таланти не до цифр, а до приготування смачних страв. Продукцію виставила одразу на двох лотках. На одному розташувалися овочеві соуси, інші – для любителів солодкого. Серед традиційних вишневих та абрикосових варень – незвичні конфітюри із волоського горіха. Воно з зелених волоських горіхів, які процес дуже такий, знаєте, затяжний, скажімо так, тому що зібрати зелені горіхи, всі їх почистити, потім їх потрібно вимочити в воді з содою, потім варити. Із цьогорічних авторських новинок – варення, яке Лілія прозвала «Мохіто». В цьому році я зварила варення з м'ятне. М'ятне варення, воно з м'яти, ізраїльська мохіта, яка от для мохіта напою. Дуже смачно. На день свою медичну спеціальність на кулінарну проміняла і Ірина із Харкова. Привезла кілька баночок із різноманітними ягідними та овочевими соусами та з десяток коробочок із пастилою. Як кваліфікований медпрацівник, наголошує на корисності усіх інгредієнтів цих солодощів. Виводити потрібно важкі метали, онкопротектор дуже хороший, тому що велике кількість пектину в ньому зберігається. Я трохи медик, тому це мій конек. На фестиваль до Запоріжжя з'їхалось понад 100 учасників. Конкуренція серйозна, тож у хід йдуть різні прийоми. Хтось заманює покупців, як Ірина, смачною фотозоною. Котру робили саме, власноруч. Хтось робить ставку на патріотичний дизайн. Когда первый фестиваль был, мне даже ребята с фронта звонили, сказали, получили, не знаем, как сможем, будем ли есть, но как оберег оставим. Інші намагаються привернути увагу різноманітністю товарів. Ця пара приїхала аж з Тернополя. Втім, саме біля їх торгової ядки черга найбільша. Це соняшникова олія з 7 видів гострого перцю. Настоюється, має аромат гострого для любителів гострих відчуттів. Це для любителів лагідних відчуттів. Це є 10 видів приправ, сушених вручну, не хімізованих.
Всеукраїнський фестиваль домашньої консервації у Запоріжжі проводиться вже вчетверте. І кожного року отримає підтримку завдяки участі у конкурсу соціальних ініціатив «Ми – це місто», що проводить комбінат «Запоріжсталь». Цей фестиваль ніколи б, мабуть, не відбувся без підтримки конкурсу «Ми – це місто». Це дуже важливо, що соціальні проекти в місті ми можемо проводити саме завдяки проекту комбінату «Запоріжсталь». Цього року проєкт фестивалю отримав грант у розмірі 100 тисяч гривень, що дало змогу значно збільшити кількість і географію учасників. Основна цель фестивалю – не тільки створити можливість жителям Запорожжя і гостям провести хорошо время в сім'ї, з сім'єю, попробувати приємні угощення. А саме головне цель, що вся ця консервація піде потім діткам-сиротам і нашим бойцам, які захищають нас на передовій. Паралельно із торгівлею тривала концертна програма та працювали дитячі локації. До того ж, кожен, хто придбав товар на фестивалі, мав змогу взяти участь у розіграші призів. Приходьте, будуть розігрувати призи. Коли? Да, виграйте машину, держите. Це треба було зрадити. А, тільки ж гроші треба. Я ж все зрадити, зважити все. Гроші віддам, чесно. Катерина Данчина, Віталій Подолян, ТВ5. До Дня батька 15 кращих татусів міста нагородили почесними грамотами та подарунками представники міської ради. Серед них – багатодітні батьки, опікуни, рятівники. Окрім нагородження, відбулося сімейне свято у парку Перемоги, де родини проходили різноманітні квести, а також могли зробити татусю подарунок власноруч. Детальніше про свято Антон Рудак. У третю неділю вересня Україна відзначає День батька. У Запоріжжі вже другий рік поспіль влаштовують для татусів справжнє свято. Цими вихідними воно пройшло у парку Перемоги. Сюди прийшла і багатодітна родина Цинцадзе. В них шестеро прийомних дітей та один рідний син. Михайло каже, після того, як потрапив у цю родину, має справжнього батька. Він, по крайній мірі, старався зробити нас з тих, яких ми були на даний момент, чоловіка. Ну, тобто, це те саме, розуміти, уважати, послужити. В першу чергу, це не врать, тому що на вранні далеко не уїдеш. Я не знаю, папа на даний момент дуже багато вложив. Ганна Цинцадзе розповідає, вони з Георгієм роблять усе можливе, аби їх діти стали особистостями. Все-таки концепція нашої сім'ї, вона заключається в тому, кожен відповідає за себе, а батьки відповідають за них. Тобто у нас немає цього стадного рефлексу, знаєте, старші дивляться за маленькими і поїхали. А папа с мамой неизвестно, что делают. То есть мама с папой смотрят за всеми, и каждый отвечает за себя. То есть я считаю, что каждый ребенок – это личность, это свой мир, это вообще свой характер, эмоции. Да. То есть и нельзя детей в кучу слепливать, знаете, что все они одинаковые. У День батька у парку для сімей проходять різноманітні майстер-класи та квести. На менших тут навчають гончарній справі. Там стояли цілі маси діток, і в тому числі навіть взрослих, які хочуть спробувати свої способності в гончарному іскусстві, яке дуже давнє, яке насчитує 8-9 тисяч років. Поруч діти з мамами готують для своїх татусів вітальні листівки. На сцені тим часом показують своє шоу «Козаки». На свої нагороди чекають 15 татусів, яких обрали з понад 40. Члени журі обирають кандидатів за номінаціями. Організатори свята говорять, мета таких заходів – об'єднувати родини. Коли збирається вся родина, це дуже важливо. Дуже важливо, щоб в такі дні в них панував мир, злагода, щоб вони разом займалися колективно-творчою діяльністю. І це зближало саму родину. День батька став у Запоріжжі вже традиційним, тому наступного року його обіцяють відсвяткувати ще більш масштабно. Антон Рудак, Дмитро Сахно, ТВ5. Техфест, кубок ядрового герцю та символічна збірна. Про це та інше далі у нашому випуску. Джункетфест – рок-фестиваль по-запорізьки. Талановита запорізька молодь. Новий навчальний рік – нові досягнення. Дебютний сезон у футзальній екстралізі. Запорізький клуб «Арпі» проти столичного хіта. Швидкі курси японської. Навіть собака навчиться.
обговорення технічних новацій та майбутнього вітчизняної інженерії. Третій рік поспіль Дніпро стає центром технічної творчості та шоу сучасної науки. Цими вихідними тут пройшов масштабний фестиваль – «Інтерпайптехфест». Чим дивували глядачів і чи є майбутнє у інженерів та науковців в Україні, з'ясовував Павло Васильєв. Зробити науку та техніку ближче до українців – головна мета організаторів «Інтерпайптехфесту», який вже третій рік поспіль розпочинає свою роботу у Дніпрі. Організатори кажуть, їм вдається кожного разу робити цей захід більш масштабним та представницьким. В цьому році в ньому приймає участь близько 150 учасників, які мають довести, Україна ще може дивувати світ. У минулому році на «Інтерпайптехфест» прийшло майже 20 тисяч глядачів. Весь рік тривала ретельна підготовка до третього фестивалю і перед самим його відкриттям. Головний організатор обіцяє перевершити досягнення минулого року. Третій фестиваль у нас більш масштабний, більш цікавий, більше сучасної інженерії класної, більше роботів, більше лего. З'явилася у нас видовищна хімія, буде такий величезний хімічний дослід. З'явилися у нас нові класні машини, зокрема є самий найновіший український БТР, розроблений в Харкові, називається 4МВ-1. Є компанії з Запоріжжя, Моторсіч і Зівченко Прогрес привезли новітній двигун для українського гелікоптера. Тобто всі люди, які люблять інженерію, тут знайдуть собі свято, а хто не любить, то тут прийде і закохається в сучасну інженерію. Техфест поділили на 4 зони для того, щоб цікаво було всім. І коли в одній зоні швидкісні моделі розігрували морський бій, у іншій всіх охочих катали на величезному роботі-маніпуляторі. А ще битва роботів та змагання з мехатроніки. Це перспективна професія майбутнього, сплав механіки та програмування для обслуговування складних машин із штучним інтелектом. Серед учасників і запоріжці – представники комбінату «Запоріжсталь». Із справою майбутнього вони стикаються щодня. Я працюю в домінному цеху, там взагалі більшість систем автоматизована, і ми лише підтримуємо цю роботу цілодобово. Команди повинні були вирішити три задачі. Оцінювалась не лише швидкість, але й раціональність рішення. Представники «Запоріжсталі» посіли високе четверте місце. Кажуть, для команди, яка вперше брала участь у таких змаганнях, чудовий результат. В будь-якому випадку, це полезне знання, яке залишилось. Штука, я вам скажу, очень достойная. Много места, где можно найти ему применение. Реально. Україна була, є і буде космічною державою. Стенд конструкторського бюро «Південне» – один з найбільших. Глядачам пропонували конкурси на космічну тему та віртуальну прогулянку місяцем. Поруч ще з кілька десятків космічних та авіаційних стендів. Маленькі стартапи потрібні реальній економіці не менше, ніж багатотонні ракети за мільярди гривень. Ми розробили гібрид такий. Це аеростат, гібрид аеростата та дрона. Він може підніматися вже теоретично такий агрегат у стратосферу і звідси запускати ракету. Потім це многолазова платформа, він сам опускається потім на цих от пропелерах. Це здешевить набагато запуск ракет, бо основна маса, так сказати, ракети пальне. Так? Це економить один ступінь ракети, оце підняття на висоту стратосфери. І це дешевий, тобто ну, зараз робить повітряний запуск літаків, якщо ви знаєте. Так? Але це набагато дешевше, ніж розробити літак. Дивували глядачів Технофесту не лише космосом та ракетами. Кожен міг докласти руку до створення величезної залізної людини із Лего, а також побачити неймовірну працю ентузіастів – Лего-модель Хогвартсу. Мені дуже сподобався Техфест, тому що тут багато різноманітних локацій, де можна з дитиною передивитися, що взагалі тобі подобається та подобається твоїй дитини, та обрати, можливо, щось, якщо то, що ти не можеш так скомпонувати, то побачити, бо тільки поодинці, то тут воно зібрано все разом. А наприкінці першого дня фестивалю обіцяний масштабний хімічний експеримент. Павло Васильєв, Едгар Копитов, ТВ5. Рок-пікнік по-запорізьке. Вихідними у місті на головній галявині парку «Дубовий гай» пройшов фестиваль рок-музики за участю запорізьких виконавців. Деякі з них відомі не лише у нашому місті. Чи сподобався рок-фест запорізькій публіці, розкажемо далі у сюжеті. Олександра з друзями захоплюється творчістю всесвітньо відомих рок-гуртів. А от на Junkietfest сподівається дізнатись більше про музику запорізьких виконавців. Я сюди прийшла, тому що я люблю цю тематику, люблю рок. Я сюди прийшла тільки, щоб повеселитися, послухати.
послушать молодые таланты, люди, которые будут здесь выступать, поинтересоваться, встретить знакомых друзей или просто вступить в новые знакомства. Організовуючи Junket Fest, автори намагались відійти від формату звичних рок-фестивалів. Кажуть, створили рок-пікнік на американський лад. Звідти ж запозичили і головне правило цього заходу – жодного алкоголю. Ми дуже хотіли, щоб люди приходили зі своєю їдою, зі своїми підстілками, зі своїми друзями, розполагалися на траві і слухали класну музику. Для глядачів тут працювали фудкорти та розважальні локації. Найбільша серед них – виставка від обласної наукової бібліотеки, присвячена історії рок-музики. Це фонд представлений нашого відділу мистецтва. Ми маємо багатий фонд журналів про музику, про рок, різні напрямки. І так само маємо унікальну колекцію вінілових платівок, які наразі сьогодні вже є таким раритетом. Зв'язок книжок, музики, він завжди цікавий і невід'ємний. І про музику можна читати, дізнаватися дуже багато. Це можна робити як купуючи щось, так і приходячи до бібліотеки. Гурти, які брали участь у фестивалі, досить відомі не лише запорізькій публіці. Наша аудитория, вы ее еще увидите, она абсолютно разношерстная, но интересно будет, потому что группы разноплановые, они играют абсолютно разную музыку, и плюс группы достаточно качественные. То есть здесь будут участвовать люди, которые достаточно давно работают со своими инструментами, достаточно давно выступают. Мы, например, отъездили уже пол Украины. Ну, то есть группы будут действительно качественные, которые могут что-то показать. Загалом, кажуть глядачі, фестиваль пройшов вдало та атмосферно. То есть смысл, определенный настрой под эту музыку. Ты ее слушаешь, у тебя появляются какие-то эмоции, что-то вспоминаешь, что-то вот тебе приходит вдохновение, ты что-то под нее делаешь. Тетяна Кучеренко, Павло Полушко, ТВ5. Діти з особливими потребами отримали місце для спеціалізованого навчання та розвитку. У Гуляйполі відкрили інклюзивно-ресурсний центр. Тут діти можуть приходити навчання за спеціальними освітніми програмами та отримувати необхідну допомогу спеціалістів – логопедів, психологів і не тільки. На території одного із дитячих садочків міста Гуляйполе відкрили новий освітній заклад – інклюзивно-ресурсний центр. Він покликаний створити всі необхідні умови та права на дошкільну і загальносередню освіту для дітей з особливими потребами. Центр наш приймає діток, проводить комплексну оцінку розвитку дитини для того, щоб організувати подальший кваліфікований супровід системний. Будуть проводитися корекційно-розвиткові заняття. Також ми працюємо в команді з усіма освітніми закладами. Працюємо щодо психолого-педагогічного супроводу подальшого дитини. Штат інклюзивно-ресурсного центру укомплектований майже повністю. З дітками, які мають вади у фізичному та психічному розвитку, будуть працювати вчитель-логопед, дефектолог, практичний психолог. Наразі заклад у активному пошуку реабілітолога. Жителька Гуляйполя Інна на появу такого місця чекала давно. Її старший син має певні вади в розвитку, погано розмовляє. Вже не один рік родині доводилось возити дитину до реабілітаційного центру у Запоріжжя. Тепер буде легше, сподівається мама. Він у мене не розмовляє, йому треба дефектолог, психолог, а тут усе у нас буде, і це буде дуже добре. Я його буду сюди водити на заняття, він буде займатися, все буде добре. Я сподіваюся, що в нас буде все добре. Заклад – комунальна власність Гуляйпільської територіально об'єднаної громади. На його відкриття знадобилося 125 тисяч. Їх виділили з державної скарбниці. Ще 280 надав бюджет Гуляйпільської територіальної громади. Наразі заклад очікує на прибуття необхідного дидактичного матеріалу, з яким у процесі навчання будуть працювати діти. Підхід до кожного учня індивідуальний. Різні є дітки, да? І є ослаблені дітки, дуже ослаблені, які не можуть відвідувати школу, але ми все ж таки наполягаємо на тому, що всі діти повинні навчатися. Тобто за індивідуальним навчальним планом, так як передбачено нормативними документами, всі діти навчаються. Наразі за списками відвідувати центр буде 30 дітей. Однак керівник Департаменту освіти і науки Запорізької облдержадміністрації відзначила, центр розрахований не лише на дітей з особливими освітніми потребами. Він є інформаційною платформою для всіх. Цей центр повинен стати центром і для кожної дитини, і для кожної мами і папи. Тут можуть вчити отримати і консультації. І діти ваші, які мають, мабуть, може і не мають проблем, а треба поговорити з професіоналами, з психологами, логопедами, з фахівцями ЛФК,
Тобто це такий центр, який стане центром для спілкування батьків, обміном думок, навчання батьків. Заклад розташовується на території місцевого садка «Сонечко» по вулиці Цвітна у Гуляйполі. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Гуляйполе, ТВ5. Навчальний рік у центрі дозвілля дітей та юнацтва Вознесенівського району розпочався великим концертом та численними майстер-класами. З нагоди старту нового навчального року вихованці центру отримали і нові концертні костюми. Більше розкаже Тетяна Кучеренко. Новий навчальний рік у Центрі дозвілля дітей та юнацтва Вознесенівського району відкривали із танцями, піснями та майстер-класами. З нагоди свята вихованці підготували виставку власних робіт та розважальну концертну програму. Уже 13-й рік я займаюся танцями. Вот. Мені тут дуже подобається. Вот мне танцы многое дали в жизни. У меня есть выдержка, выносливость. Плюс мне помогают в школе, потому что в школе я тоже очень много танцую. Я вообще очень рада, что когда-то я здесь оказалась. Щодня понад 1000 дітей отримують у центрі навички ораторського і театрального мистецтва. Навчаються малювати і ліпити з солоного тіста. Розкривати дитячі таланти у десятках гуртків допомагають вчителі. За свої старання вони отримують чимало позитивних відгуків від вихованців. Наша вчительниця Наталія Осіпівна добра. Вона дає нам розкритися. Вона не строга. Мені тут подобається колектив. Те, що можна пообщатися зі своїми ровесниками і отримати знання, крім школи. А от серед хлопців чи на найбільшу популярність має гурток різьби по дереву. Його викладач залюбки показує найкращі роботи своїх учнів. Оскільки у нас кружок в цьому центрі, він тільки почав своє розвиття, ребята тільки обучаються першим шагам. Це наші ребята, це колективные работы, но в будущем, конечно, более серьезные, большие работы. Это в наших планах. Знайти собі заняття до вподоби тут можуть навіть найменші вихованці. Нам скоро буде 4. Вибрали этот центр развития, пока нам очень нравится. Тут сегодня первый день. Мы вообще с года ходим в различные центры развития, чтобы ребенок все знал, умел, интересовался. Не только подготовка к школе, к жизни, в принципе. Незабаром у центрі відбудеться щорічний фестиваль «Талантвіль». Новенькі концертні костюми вихованці центру дозвілля отримали завдяки гранту в конкурсі соціальних проєктів «Ми – це місто», який проводить комбінат «Запоріжсталь». Минулого року ми отримали завдяки підтримці цього проєкту, ми отримали ігровий інвентар. У цьому році ми вже заявили два проєкти. По-перше, це придбання і виготовлення театральних костюмів, костюмів для масових заходів. І другий проєкт, який також переміг, це придбання ігрового інвентарю, спортивно-масового та туристичного. У експертній раді конкурсу зазначають, місту потрібні проєкти, які дають дітям поштовх до розвитку та допомагають реалізувати творчі здібності. Дуже важливо те, що вони поринули в цю атмосферу. Атмосферу театру, атмосферу нового. І саме цей унікальний фестиваль «Талантвіль», він не пройшов поза увагою оргкомітету соціальних ініціатив «Запоріжсталі. Ми – це місто». Тому що цей проєкт підтримує найважливіші, найгарніші та найперспективніші заходи, проєкти в нашому місті. Юлія Пасько, Тетяна Кучеренко, Павло Полушко, ТВ5. Кубок ядрового герцю – перші всеукраїнські змагання з гирьового спорту серед школярів, юнаків та дівчат відбулись у Запоріжжі. Турнір зібрав під свої прапори понад 100 учасників із 8 областей нашої держави. За бажані нагороди атлети змагались біля сакрального 700-річного Запорізького дубу. Дебютний чемпіонат відвідали і наші журналісти. Змагання на Кубок ядрового герцю стали своєрідною генеральною репетицією чемпіонату України, який відбудеться у листопаді. Свої сили перевірити перед головним стартом року вирішила і Ірина Марфула. Дівчина завітала на змагання з Кіровоградської області разом із татом, а по сумісництву і персональним тренером, чемпіоном світу з гирьового спорту Миколою Марфулою. Саме завдяки йому Ірина вирішила займатися цим видом, але на додачу спортсменка відвідує і секцію з важкої атлетики.
Завжди стараюсь, ми з татом їздимо по різних змаганнях, це цікаво, нові знайомства, з друзями побачитись. І все ж таки це перемога над собою, позмагатися, відчути себе, показати свої результати. Які ваші успіхи у цьому році спорту? Є якісь вже досягнення? Є, був на чемпіонаті Європи була і чемпіонаті світу, зайняла перше місце. І там, і там? Так. Чемпіон Європи серед дорослих та світу з-поміж студентів запоріжанин Руслан Орі не бере участь у змаганнях. Натомість успішний спортсмен на турнірі виступає у ролі судді. Хлопець зізнається, ця посада набагато складніша для нього. Більше любить все ж виступати на помості. Коли ти виступаєш на помості, у тебе психологічно, ти якби настраюєшся. Іноді буває, ти не настроєн, ну, в общем, фізично не готов, у тебе психологічно не можна настроїтися нормально. А коли суддя ти... Ну, как-то тяжело вообще. Тяжело проводить соревнования, если честно. Не завидую Любови Олександрівні, потому что это тяжелый труд. Юнаки та дівчата змагались на гирях вагою 4, 8, 12, 16 та 24 кілограми. Слід зазначити, що турнір пов'язаний із вивченням історичної спадщини запорізького козацтва. А саме на дебютному кубку запровадили номінації, назви яких поєднані із найбільш відомими козацькими гарматами. Названия они имеют от калибра пушки, вот которые были у казаков. Это я, может быть, назову не по там по килограммам, да, это у нас и тарасница, и гаківниця, и фальконет, и мортира. Почему ядро? Я рассказала, да, что это гиря, это самое обыкновенное пушечное ядро, к которому приделали ручку. А вот почему герц? Герц — это поединок. Поединок перед боем. Если кто-то помнит, была картина «Поединок Пересвета с Челубеем». Это вот когда выходят два воина, и они сражаются и как бы решают исход боя. Так вот, и наши соревнования – это поединок перед боем. Бой будет у нас в ноябре месяце, чемпионат Украины. Під час Кубка ядрового герцю розіграно 32 комплекти нагород та 32 індивідуальних призи за перемогу у вагових категоріях. А головний кубок було розіграно серед 14 команд. Мы сегодня находимся в таком важном для Запорожья месте, в казацком месте, в Запорожском дубе. И вдвойне приятно, что сегодня именно такой формат казацкого герца, а именно ядрового герца, здесь проходит. Втройне приятно то, что здесь есть еще эта изюминка нашей культуры, нашей истории. И уверен, сегодня многим было интересно узнать про историю этого вида спорта, про то, как это соприкасалось с казачеством, про то, откуда это брало истоки. Поэтому уверен, что именно такие мероприятия популяризируют здоровый образ жизни. Евгения Лікера, ОВС, Іван Дем'яненко, ТВ5. Собака, яка розмовляє японською. Думаєте, неможливо? А ось і ні. Чотирилапого друга мисливської породи сібаїно винахідлива господиня навчила вимовляти кілька слів. Собака старанно та досить правдоподібно повторює за власницею слово «хамбагу», що означає «гамбургер» на японському. Ще чути, як пес намагається сказати «таберун», тобто «гамбургер». Тепер чотирилапий навіть у ресторані зможе замовити їжу. Остання інформація у випуску. Більше шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимось.